приєднатися до програми «Доброго ранку, Черкащина». Дякуємо нашим колегам з новин та з погоди. Розповіли нас та актуальну інформацію. Ну, ми продовжуємо сьогодні говорити про стрітення, тому що є такий день. Таня детальніше знає про нього. Так, стрітення Господнє – це одне з найдавніших свят у православ'ї. У 2019 році, як і зазвичай, відзначають його 15 лютого. Насправді, його історія сягає глиб віків і навіть далі, ніж саме християнство. Тому з цим днем пов'язано так багато звичаїв, обрядів і саме якихось традицій. А яких саме, ми дізнаємося у нашого гостя Андрія Шимановича. Доброго раночку. Доброго раночку, Андрій. Дякую вас також. Що саме відзначає церква у День стрітення? Це дуже відома подія, котра зображена в другому розділі Євангелія від Луки. І, до речі, тільки в Євангелії від Луки, тому що в інших новозавітних текстах ми не бачимо жодної інформації, тому в цьому сенсі це саме це Євангеліє є унікальним. Там описується цікава подія, коли Ісус Христос, будучи немовлям, був принесений Дівою Марією в Єрусалимський храм для того, щоб вона тим самим могла виконати давні приписи закону Мойсея про те, що немовля народжене має бути принесено в найважливіше священне місце, Єрусалимський храм, для такого символічного посвячення Богу. Тому що 40 днів жінка була, вважалась нечистою після народження хлопчика, і після завершення 40 днів вона приносить немовля чоловічої статі, в даному випадку, в храм. І саме тому 15-го лютого саме ми відзначаємо саме це свято, тому що на 40-й день це відбувається після Різдва Христового. От тому в цьому є певна, навіть просліджується така закономірність біблійна. Це дійсно давнє свято, як ви сказали, і воно було відзначалось в церкві ще, здається, десь з середини 4 століття. І вже загальноцерковним таким святом і на Заході, і на Сході воно стало десь століття 6-7. І я б сказав би, що воно неабияким чином вплинуло навіть на розвиток культури, на здобутки творчості видатних представників людства. Ми знаємо, що коли Діва Марія принесла немовля в Єрусалимський храм, то їх там зустрів старець Симеон. Це такий утаємничений персонаж, котрому було дуже багато років, і йому було обіцяно Богом, що він не побачить смерті, доки він не зустріне Спасителя, Месію. І ось уявіть, цей багаторічний старець, котрий насолодився життям, він приймає на руки це немовля і пізнає в ньому того, кого очікували протягом багатьох століть. Представники ізраїльського народу, про котрого пророкували пророк, і котрого очікували праведники. І ось це така символічна зустріч старозавітної епохи в лиці Симеона і новозавітної епохи в особі Ісуса Христа. І ось ця така епохальна подія, вона надихала дуже багатьох представників, скажімо так, умовно кажучи, творчої інтелігенції на створення видатних шедеврів. І це, звичайно, і картини. Дуже багато хто з художників створили полотна, присвячені стрітенню. Це такі от представники, скажімо, пізнього середньовіччя або ранньомодерної доби. Це Джотто, Тінторетто, Рембрандт, до речі. Є дуже гарна картина під назвою «Симеон та Ісус», написана сучасним російським художником Шишкіним Андрієм Олексійовичем. І дуже багато є, до речі, от музикальних текстів і творів. Я хотів би зацитувати те, як осмисляв цю подію стрітення Йоганн Себастьян Бах. Нічого собі, навіть так. Це така дуже гарна книжка, дивіться, «Тексти духовних творів». Є один дуже гарний такий місіонер, священник, ігумен Петро Мещерінов. І він переклав усі твори Баха з німецької мови на російську. До речі, було б непогано, якби хтось зробив це українською мовою. Ну, поки що нікому на думку це не спало, хоча шкода. І от цікаво, як Бах осмисляв цю подію так в поетичній такій формі. Ось кантата на свято стрітення Господня. Називається «Іхабе генук» німецької мови «З мене досить». Це слова Симеона, тобто він наситився життям і каже, що з нього досить, він готовий перейти у вічність. «Самкнітесь усталые очі, усніте блаженна і кротка. Я не останусь більше здесь, о мир. Нет никакой в тебе мне части, к которой бы стремилась душа моя. В убожестве я прозябаю здесь, но там я узрю сладчайший мир, незыблемый покой». Ще одна кантата, дуже коротко, але це дуже гарні поетичні слова. «Блаженне время Нового Завета» називається. «То, що нам людям представляється ужасним, на самом деле входи отверзає в жизнь. Сіє є смерть, конец земного времени і скорбі, залог, который дал нам Бог, в знак, що сердечно Он о нас печеться,
і по завершенні боротьби введе нас в мир, тобто в вічність. Да? Ось такі поетичні, такі піднесені, пафосні слова, котрі осмисляють цю зустріч і говоряться начебто від імені людини, котра вже готова до переходу у вічність і навіть не боїться цього, а очікує як милість Божу. Але ще є на світанні декілька таких цікавих обрядів. От, наприклад, у нас цікава така тема, чому освячується свічка на світанні і що з нею після цього потрібно робити? Дійсно, є така традиція, вона прийшла на наші землі досить пізно. Не з самого хрещення Русі, а десь, кажуть спеціалісти, 16-17 століття. Ну, так, тобто, вже запізно. Да. Запізно, досить така, можна сказати, за історичними мірками новітня майже традиція. Тут треба сказати наступне. Дехто з церковних людей, вони вкладають ось в цю символічну дію освячення свічок якийсь такий містичний сенс, що начебто свічки набувають якогось такого надприродного, скажімо, статусу, да, і містичної якоїсь сили. І люди вважають, є таке повір'я, що ці свічки треба запалювати саме тоді, коли буревій, коли якась гроза, дощ сильний, для того, щоб воно вщухло. Я б сказав, що це не зовсім коректне розуміння того, для чого це робиться. Якщо ми наділяємо якісь матеріальні предмети якоюсь містичною надприродньою силою, це вже майже десь межує з язичництвом. Насправді, я зараз процитую ось молитви, котрі священник читає в цей день, для того, щоб нам унаочнити те, про що ми говоримо. Читається після або перед літургією, це не принципово, деякі молитви, в котрих сказано наступне. «Подай же, милостивий», тобто звертаємось до Бога, да? «Щоб як це світло вогнем видимим запалене, проганяє нічну темряву, так щоб серця наші вогнем невидимим, тобто світлістю Святого Духа просвітлені, уникли сліпоти всіляких гріхів». Тобто, так, це таке зображальне справді. Да, це така, скажімо так, аналогія. Так само, як свічка горить видимим світлом, нехай наші серця запаляться вогнем Святого Духу, любов'ю до Бога. Це символічна трактовка, тому тут немає жодної містики. Але ці свічки, до речі, кажуть, що треба використовувати тим людям, котрі практикують домашню молитву. Ті, котрі вдома моляться, запалюють саме стрітинські свічки для того, щоб звертатись до Бога зранку або ввечері. До речі, я читала таку традицію давню, що у цей день все рівно потрібно завітати у храм, простояти службу, якщо ти не можеш відстояти цей час, хоча б поставити свічку і піти. От нині така традиція дотримується, чи все ж таки люди, ну, якщо не виходять, вони не йдуть? Ви знаєте, я досить таки скептично ставлюсь до такої практики, коли люди приходять суто формально, поставили свічку і пішли. Мені здається, таке завітання до храму, воно є беззмістовним і не варто цього робити. Все-таки, якщо ти прийшов до храму, то відбутись якимось виконанням формальних обрядів не вийде. Треба, ви розумієте, можна прийти в храм або у спасіння своєї душі, або на засудження. Якщо ми приходимо для того, щоб для галочки щось зробити, а не звернутися зі щирим серцем до Всевишнього в молитві, то таке формальне, таке побутове відношення до храму, як і до будь-якої іншої установи, воно в очах Божих виглядає, мені здається, не дуже гарно. Тому все-таки прийти варто і з розумінням, що храм – це не просто місце якесь, котре прикрашає наш там архітектурний ансамбль нашого міста. Да? Храм – це не просто місце, де ми можемо перевести подих, да, між якимись своїми турботами, заняттями. Храм – це є місто стрітення, зустрічі, тому що стрітення перекладається як зустріч зі слов'янської мови. Храм треба сприймати як місце, де людина, її душа повинна зустрітись із Богом через молитву, а не просто через формальне ставлення свічки і далі пішов по своїх справах. Це трошки поверхневе відношення до Бога і до церкви ставитись так. Все ж таки я не радив би. Так, ну це справді, так, ви маєте рацію. Є там ще сперед того, окрім свічки, є ще одна традиція на стрітині, це, власне, освячення води. Раніше воду навіть не свячували, а збирали її стан із бурульок і потім вже також освячували. Чи зараз ця традиція зберігається чи ні? Так, дійсно, освячується спочатку вода, за допомогою котрої потім освячуються свічки. Тобто тут навіть є певна послідовність. От. І, ну, взагалі, дійсно, це важливий момент, але от збирання, скажімо, води з якихось природних, да, з джерел, це добре, але все ж таки повинен бути звершений чин освячення води, да, так, як це прописано ось у требнику. Да, є певний чин, там десь певні молитви з певним сенсом, вкладеним в них, глибинним. От, навіть кажуть, знаєте, буває на свято хрещення, котре було ось нещодавно, є таке повір'я, що надприроднім чином освячується вся водна стихія світу.
Ну, це таке цікаве повір'я, але насправді все ж таки варто вважати за освячену воду ту, над котрою звершився ритуал. Тому що якщо ми говоримо, що геть вся вода всюди освячується, давайте тоді будемо... Є такі думки. Є, давайте будемо послідовними тоді. Вибачте мене за, ну, за таку аналогію, ну, це щоб всім було зрозуміло. Тоді, коли ми зливаємо воду у бачку, то що ми тоді звершуємо? Кощунство. Ну так. Ну так чи ні? От, тому варто все ж таки розуміти, де вода освячена. Освячена там, де священник або єпископ звершив це належним чином, а не вся стихія. Так. Ви сказали, що про це свято розповідається лише в одній книзі від Луки. Чим вона така особлива і чим відрізняється від інших релігійних книг? Це дуже гарне питання, тому що Євангеліє від Луки, воно дійсно унікальне. Якщо ми порівняємо його з іншими євангельськими текстами, і ми знаємо, що чотири існує. Євангеліє від Марка, Матвія, Луки та Іоанна. Наприклад, от Євангеліє від Марка, воно написано такою емоційною мовою. Марк не дуже переймається тим, щоб викласти події з життя Ісуса, скажімо так, хронологічно, послідовно. Воно дуже, він хотів вразити своїх читачів потужними чудесами. Якщо ми беремо Євангеліє від Іоанна, там дуже багато розлогих монологів Спасителя. Там дуже багато богословських думок, таке глибоке, філософське, я б сказав, цей текст. А от Євангеліє від Луки, воно написано лікарем. Лука був лікарем. Він був такою дуже педантичною людиною. І він навіть на початку Євангелія пише, що я написав це після ретельного дослідження всього того, що вже було написано. Тобто він брав за основу Марка, Євангелія, деякі інші джерела, співставив їх і ретельно виклав у хронологічному порядку все, що відбувалося. І там є ті елементи, котрі ми не знаходимо в жодних інших Євангеліях. От, зокрема, стрітення, про нього ніде не сказано. Далі, народження Іоанна Хрестителя, важлива подія. Ніхто про це не пише, крім Луки. Благовіщення Діви Марії будемо святкувати в квітні, це теж Лука. Ну і так далі. Багато дуже повчальних притч Ісуса Христа, котрих нема ніде. Це притча про багатія і Лазаря, про те, яке має бути відношення до багатства, до матеріальних статків у християнина. Це притча про милосердного самарянина, про те, що чуйність, людяність – це принципово важливі речі. Притча про митаря і фарисея, про те, що гординя, пихатість в очах Божих, вона не повинна мати місце взагалі в нашому житті, так. І так далі. Тобто дуже багато таких моментів, і воно найбільше за об'ємом. Тому, в принципі, цей текст унікальний за своєю суттю, за своїм змістом і навіть за своєю формою. Тому що, як кажуть дослідники Нового Завіту, Євангеліє від Луки, ну це вже для такого вузького прошарку цікаво, але тим не менш, воно написано дуже досконалою давньогрецькою мовою. Це шедевр навіть з точки зору граматики, синтаксису. Це дуже гарний текст. Лука хотів вразити своїх читачів не просто змістом, а навіть формою свого тексту, мовою свого тексту. Це правда. Вам дякуємо, що ви до нас завітали, розповіли такі звичаї і традиції цього свята. Сподіваємося, що дійсно сьогодні всі завітають до церкви і зроблять відповідні такі звичаї, які варто дотримуватися кожного дня. Дякую вам. Дякую величезно. Ну, а наш зачем бажаємо залишатися з нами. У нас є для вас ще один цікавий сюжет, який також до сьогоднішньої тематики. Тому що є існує у нас ще одна така традиція в Україні – це стрітинська писанка. Що вона має на увазі в собі і чим відрізняється від інших писанок? Дивимося далі.